Слава Господу! Давайте ми помолимось коротко, так сидячи, щоб Бог благословив на дальше слово, щоб наші вуха були відкриті, щоб нас внутрішній чоловік сьогодні збудовувався. Амінь. Господь Ісус, ми дякуємо Тобі, що можемо приходити до Тебе, і що Ти сьогодні приготував для нас стіл, яким Ти хочеш накормити кожного з нас. Благослови сьогодні це слово, благослови наші вуха, благослови наші серця, щоб ми почули те, що буде виходити з Твоїх уст, що буде входити в наше серце, що буде збудовувати нас. Благослови далі хід цього служіння в ім'я Ісуса. Амінь. Амінь. Я дуже радий бути сьогодні в Божому домі, радий сьогодні ділитися словом, яке поклав Господь на серце. Я вже не буду робити об'яву про конференцію в Нюрнберзі, навірно, я вже навіть надоїв. Скажу, конференція пройшла, слава Господу. Я знаю, вам вже показали фото. Це був особливий час. Скажу тільки свої враження. Такої спраги по Богу, як там, мабуть, я ніколи не переживав. Вона це просто перевершила всі очікування, які в нас були. І, знаєте, Бог покрив цю спрагу своєю благодаттю. Це сильно відчувалося. І мені до цього часу пишуть люди, дякуємо за конференцію, дякуємо, що Церква Спасіння – це церква, яка дбає про кожну людину, де б вона не була. Давайте ми за це прославимо Господа, за нашу церкву, за позицію нашої церкви служити кожному, незалежно, де б він був. Зараз у нас на фінішній прямій відкриття церкви в Франкфурті на Майні. Там зібралася прекрасна команда служителів, просто, як то кажуть, команда мрії кожного пастора. І вони сильно потребують наших молитв. Я обіцяв, що попрошу вас за них молитися. Тому згадайте, будь ласка, церква в Франкфурті на Майні. Можливо, хтось там дивиться онлайн, ви ще про це не чули. Приєднуйтеся, хай Бог благословить. Добре, до проповіді. Дістався у спадок одному чоловіку від дуже багатої померлої тітки величезний алмаз. В кого є така мрія? Він вирішив піти до ювеліра для огравірування. Той уважно оглянув алмаз і вигукнув. Це унікальний камінь. Він коштує шалених грошей. Я не візьмусь його обробляти. А раптом я щось не так зроблю, раптом помилюся. Я не візьмусь. Пішов чоловік до іншого майстра, той теж відмовився, пославшись на ті ж причини. Пішов до третього, ним виявився старий єврей. Єврей оглянув алмаз і крикнув хлопчикові, який сидів у кутку і обробляв якесь старе колечко. «Моня, хлопчик, зроби ось цей камінчик». Чоловік з переляком, «Послухайте, як ви можете довірити вашому юному підручному такий камінь? Хіба ви не знаєте, що це за алмаз?» Його відмовилися обробляти найкращі ювеліри в нашому місці. «Любий, ви знаєте, що у вас за алмаз і скільки він коштує? Я знаю, що у вас за алмаз і скільки він коштує. А Моня не знає. І він таки зробить». Місце Слова Боже. Да, іноді не потрібно знати, і це буде краще. Місце Слова Боже, яке лягло в основу нашої проповіді. 2 Тимофія 1,5. «Згадую твою щиру віру, яка спочатку оселилася у твоїй бабусі Луїді, та у твоїй матері Євникії, я впевнений, що вона є і в тобі». Ми чітко бачимо, у Тимофія, якому адресовано це післання, була бабуся Лоїда, яка мала не просто фінанси, яка мала не просто шикарний алмаз, високу посаду чи будинок. В неї в свого часу оселилася жива віра Божа. І вона успішно передала її своїй дочці Євникії, а дочка Євникія, мама Тимофія, успішно передала її Тимофію одному з перших єпископів Першоапостольської церкви. Знаєте, дорогі друзі, про що сьогодні проповідь? Це добре, коли ми можемо передати наступному поколінню фінанси. Це добре, коли ми можемо передати знання, досвід, можливо, будинок чи ще щось. Але немає краще ні в фізичному, ні в духовному світі, як передати наступному поколінню, людям, яким ми служимо, живу Божу віру, місію, помазання, благодать, яке Господь дає нам. Є матеріальні речі, які можуть бути в нас. А є щось, я скажу так, неземне, нематеріальне, щось з іншого виміру, щось небесне, що може оселитися за час нашого життя в нашому серці. І ми відповідальні, щоб ця частинка неба, щоб ця частинка Царства Божого не просто було у нас, а щоб воно передалося далі, щоб воно передалося наступним поколінням. Десь більше місяця назад
Я розкажу, як народилася ця проповідь. Я прокинувся в 12 ночі і декілька годин просто не було сну. Я вже кого тільки не рахував, за що тільки не молився, що тільки не робив, а сну просто немає і все. І в один момент, я просто, знаєте, в один момент Бог показав таку картинку мені, де я побачив дуже багато помазаних Божих мужів, які згадуються в Біблії. Помазаних Божих мужів, які я вже знаю за час свого життя, які робили просто неймовірне для Господа. Вони просто досягали неймовірних вершин, вони звершили найвеличніші перемоги, вони були самими сильними людьми на світі. Але ж це все було на проміжку їхнього життя. Далі це не пішло. Це обірвалося на їхньому житті. У них не було ніякого насліддя. В той самий момент, я думаю, я отримав відкриття від Господа. Бог проговорив моє серце, його бажання, його ціль, щоб те, що він довіряє нам, кожному з нас, не просто було в нас, щоб воно пішло далі. В Майлісті написано «з роду в рід». Бог дивиться на нас не через проміжок нашого життя. Бог бачить весь лабіринт, Бог бачить, що буде далі. Його ціль, його бажання, те, що ми отримуємо, те, що ми, за що ми платимо іноді ціну, те, за що ми себе, можливо, ущемляємо, щоб отримати щось духовне, щоб воно не просто було у нас, щоб не просто ми це прожили, щоб не просто ми це зберегли. Божа ціль, Божа мрія, щоб це передалося далі наступним поколінням. Знаєте, я в цей момент дуже чітко тоді усвідомив, те, ким я є сьогодні, те, яким є моє служіння, багато в чому не від мене. Багато в тому, що хтось попереду мене йшов і заплатив велику ціну в тюрмах, за віру, в важких випробуваннях, залишаючись вірним Господу. Була заплачена переді мною велика ціна. Тому є якась благодать, тому є віра, тому є помазання. Дай якісь рішення мої, але більшість було заплачено до мене. Знаєте, в цей момент я відчув велику відповідальність. Це може або обірватися на мені, або може піти далі. І так можливо, і так можливо. Саме про це сьогодні проповідь. Нерозкрита місія. І хочу сьогодні сказати кожному, незалежно від того, одружений ти чи ні, незалежно, є в тебе фізичні діти чи немає, незалежно молодого чи похилого віку, твоя місія, твоя віра, твоє покликання, та міра благодаті, яка є на тобі, може зупинитися на тобі, а може піти далі. Місія, Божа мрія, щоб це передалось далі. Дійсно, є благодать. Є речі, які зробив Ісус, і це не від нас, не від наших справ. Але послухайте, Біблія, ну просто наскрізь пронизана історіями, які показують, як вчинки людей, помазаньків, вибраних людей, помічників-помазаників, вона могла піти далі, а могла обірватися. Коли вони йшли на компроміс, коли вони робили неправильний вибір, коли вони не здавали якийсь екзамен, це обривалося на їхньому житті. І питання сьогодні не лише в фізичних дітях. Знаєте, можливо, у когось немає фізичних дітей. Я хочу сказати, в Ісуса не було фізичних дітей, в апостола Павла не було фізичних дітей, в Івана не було фізичних дітей. Але ці люди залишили величезне насліддя наступним поколінням аж до сьогодні. Незалежно від того, є в тебе фізичні діти чи ні, через тебе може передатися та благодать іншим поколінням, людям, яким ти служиш, людям, з якими ти спілкуєшся, людям, які тебе оточують. Кожному з нас. Без виключення. На певному етапі життя випаде нагода передати віру, місію, покликання чи залишити це на своєму відрізку життя. Є декілька важливих моментів, про які ми сьогодні поговоримо. І так, перше. Місія і гроші. Місія і гроші. Читаємо перше місце, книга Суддів 8:22-28. Після тих подій ізраїльтяни звернулися з проханням до Гідеона. Владарюй над нами ти, хочу зауважити, твій син і твій онук, адже ти нас врятував від гноблення мідіянців. Але Гедеон відповів, не буду я владарювати над вами, так само не буде владарювати над вами і мій син, Господь буде владарювати над вами. І краще він замовк. Ну тут є продовження. Проте, маю до вас прохання, додав Гедеон, нехай кожен з вас дасть мені зі своєї здобичі по сережці, адже мідіянці, яких вони перемогли, носили золоті сережки, оскільки були ізмаїльцями. Вони відповіли, ми охоче це зробимо. Тож вони розстелили плащ, і кожен з них кинув по одній сережці зі своєї здобичі. Загальна вага золотих сережок, які він випросив, от ключове слово «випросив», була 1700 шекелів золота, окрім бляшок, півмісяців, ланцюжків, підвісок і пурпурових шат, які носили мідіянські царі, та крім нашийників, що були на шиях верблюдів. З усього золота Гедеон виготовив ефод і помістив його в своєму місці в Офрі. Він, ефод,
став причиною розпусти всього Ізраїлю і пасткою для самого Гедеона та його родини. Початок історії Гедеона. Ми бачимо, якщо будемо читати вище, я просто перескажу. Молоду людину, яка не має військового досвіду, людину, яка ховається від ворогів десь там в підвалі, яка розчарована, розбита, що Господь не захищає, Господь не вступається за них. І тут з'являється йому ангел, каже, муж сильний, піднімає його, піднімає цього невпевненого хлопця, надихає його і починає надприродно використовувати. Біля нього збирається армія. Через нього Бог дає просто надприродну перемогу над лютими ворогами, яких були просто тисячі, які роками гноблять Ізраїль. Через нього приходить велика, знаєте, велика перемога, для велика свобода приходить від тих, хто їх пригнічував багато років. І люди в цей момент, коли бачать, як Бог його сильно використав, люди бачать, що це було не його здібностями, що це було не його якимось військовим досвідом, що реально він послушний Богу, що реально Бог його веде, що реально Бог його використовує. І люди кажуть, послухай, давай не тільки ти, давай хай твій син, хай твій онук, хай твоє все покоління служить нам. Тому що ти став провідником Божим, ти показав нам, ти вказав на шлях на Бога. Написано, він відмовляється від цього і замість цього випрошує у них гроші. І Біблія чітко говорить, і саме гроші, які він проміняв на ту позицію, яку пропонували йому люди, стає причиною, для того, щоб люди впали в ідолопоклонство і стає пасткою, написано, для нього і для всієї його родини. Коли людина обирає фінанси замість того, щоб передати служіння, передати місію далі, це може стати предметом спокуси і пасткою. Буквально декілька віршів нижче, я не буду читати, але Біблія описує нам кінець Гедеона. Він помирає, і практично всі діти в один день гинуть. Один приходить і вбиває всіх його синів, і місія обривається, і на цьому все закінчується. Маючи таке насліддя, заплативши таку велику ціну, Гедеон все втрачає. В один момент, обираючи фінанси, Біблія прямо говорить, саме це стало пасткою, саме це стало причиною того, щоб він зупинився. Знаєте, компроміс служіння Богу і фінанси ось що може обірвати нашу місію. Компроміс служіння Богу і фінанси, матеріальні речі. Друзі, дійсно, за все відповідає срібло. Тут по-другому не скажеш. Але є речі вищі за срібло. Це духовні цінності, які мають набагато, набагато вищу роль. І не просто в нашому житті, а в тому, щоб передати те основне, те благословіння, яке в нас є, яке ми досягаємо іноді в духовному світі наступному поколінню. Знаєте, у мене в серці є велика біль за людей, які платили ціну за духовні цінності, які посвятили великий проміжок свого життя на те, щоб догоджувати Богу. І на якомусь етапі порахували, що досить. І обрали далі матеріальні речі. Знаєте, є щось вище, ніж просто життя в комфорті. Є щось вище. Є благодать, є благословіння, є віра, жива віра, яку Господь нам дає. І його мрія, його бачення передати це далі. Буквально на днях мені відправили одне дуже цікаве, як на мене, дослідження. Експеримент, я просто зачитаю його для вас, ви можете його вдома проекспериментувати, чи дійсно це так, але я чомусь переконаний, що це так. Дослідження проводила професор з університету Міннесоти Кетлін Вокс. Під час експерименту пані Вокс випадково випускала з рук коробку з маленькими жовтими олівчиками, що розсипалися по підлозі, і спостерігала, хто допоможе їй з групи вибраних людей зібрати ці олівчики. Але спершу вона давала половині учасників установку на гроші. Наприклад, просила їх зібрати з карток речення на фінансову тематику, або давала купюри, які їм потрібно було перерахувати. А інші половині, було інше завдання, була інша установка, думати про щось інше, не про гроші. Знаєте що? Який був результат, як ви думаєте? Учасники, що думали про гроші, практично ніколи не збирали олівці. Вони займалися грошима. Ключове. Там були небагаті і бідні учасники. Були набрані плюс-мінус одного рівня люди. Одним просто була установка «думайте про гроші», а другим було про щось інше. Як зауважує Вокс, сама лише думка, коли ми концентруємося на гроші, налаштовує людину на егоцентричне мислення, тому що суть грошей у розрахунках зі сторонніми людьми заради власних інтересів.
Висновок пані Вокс уже підтверджений аналогічним експериментом у 19 країнах світу. І знаєте що? Те саме. Незалежно від рівня економіки, незалежно від добробуту людей, які починають думати про гроші, перестають помічати потребу іншого. Науковці з Гонконгу ще далі пише, це професор Чень і Дзянь, я не буду говорити їхні прізвища, бо я їх не виговорю просто, презентували учасникам свого експерименту різні моральні дилеми. І виявили, що ті, хто мали установку думати про гроші, були більш схильні до порушення моральних норм, наприклад, до списування чи вказування в резюме неправдивих даних. У грі, яку вони зробили, де треба було карати іншого учасника гучним гудком, то учасники з установкою на гроші натискали кнопку гудка сильніше і тримали її довше, щоб так нормально подзвеніло. Вони встановили, що думки про гроші, установка на гроші робить людину агресивним. Всі ці дослідження дуже чітко дають нам сигнал. Гроші, фінанси – це дуже хороший інструмент для того, щоб виконати місію. Але навіть сама хороша людина – самими хорошими вихованням, самими хорошими цінностями, коли починає бути зосередженою, сконцентрованою в думках на грошах, вона змінюється всередині і перестає помічати потреби інших людей. Зосередження на матеріальному – ось що може обірвати твою місію. Зосередження на матеріальному. Я думаю, багато хто чули, але все ж я просто ще раз нагадаю одні з останніх промов Стіва Джобса, великого оратора, людини, завдяки якій багатьох з нас є хороший телефон, у мене хороший планшет, з якого я проповідую. Стів помер 56 років в відносно молодому віці від важкої хвороби підшлункової. І ось одні з останніх його слів. Мені буквально недавно їх прислали, я вирішив сьогодні поділитися. Можливо, ви вже чули, але я нагадаю. Я дістався вершин. В очах інших моє життя стало символом успіху. Одначе, окрім роботи, в моєму житті було мало радості. Зрештою, моє багатство – це не більше, ніж факт, до якого я вже звик. Зараз я лежу на лікарняному ліжку і, згадуючи все своє життя, розумію, що всі похвали і багатство, якими я пишався, стали чимось незначним в передчутті неминучої смерті. У темряві, коли дивлюся на зелений вогник апарату штучного дихання і чую всі звуки механіки, я відчуваю подих смерті, що наближається. Тільки тепер, коли в мене вдосталь грошей, я розумію, мусить бути щось важливіше, ніж гроші, але вже пізно. Постійна гонитва за поживою перетворює людину на маріонетку. Це сталося зі мною. Бог наділив нас почуттям, аби ми могли розповісти про свою любов до близьких. Багатство, яке в мене є, я не можу взяти з собою. Маючи гроші, ви можете найняти купу людей, котрі возитимуть вас, робитимуть щось в домі чи на службі, але ніхто не візьме вашу хворобу на себе. Матеріальні речі, котрих ми не маємо, можна набути, заробити, відшукати. Але є одна річ, яку ніколи не знайдеш, якщо ти її загубив. Це життя. Неважливо, скільки вам років і чого ви досягнули. У нас, у всіх настане день, коли завіси опустяться. Знаєте, коли прочитав ці слова, я пригадав одразу слова Ісуса Христа. Він сказав фразу: «Горе людині, яка набуде весь світ, але душі своїй зашкодить. Що дасть людина у викуп за душу свою?» В іншому місці Ісус говорить: «Де ваш скарб, там буде ваше серце». Не розмір наших статків, не посада визначає, де наше серце, а те, про що ми думаємо. Знаєте, я за останній час зустрівся з людьми досить високого рівня, скажімо, посад і рівня майна, яке в них є. І знаєте що? Я бачив людей з дуже високими достатками, яких серце в небесах, які сильно люблять Господа, які сильно приліплені до Нього. І бачу людей, в яких немає грошей, на жаль, але їхнє серце приліплене до земного. Не розмір статків визначає не наше серце, а те, про що ми думаємо, те, на чому ми сконцентровані, те, в що посвячуємо ми своє життя. Хтось сказав фразу, яка мені подобається: «Золото вбило більше душ, ніж залізо тіл». Фінанси, я буду завершувати цей пункт, це дуже прекрасний інструмент для виконання місії. Але проблема, велика проблема, коли інструмент стає головним, коли інструмент стає вищим того, до чого він покликаний. Бо в результаті цього це може обірвати нашу місію, це може обірвати нашу віру, це може переналаштувати нас всередині. Наступне, про що хочу сьогодні поговорити, це місія і пам'ятник. Друге, що може обірвати нашу місію, що ми бачимо, місія і пам'ятник. Наступний текст Біблії, на якому ми зупинимося, це перша книга Самуїла, 13:11,
13, відоме для нас місце, але я процитую його. Та Самуїл сказав: «Що ти зробив?» А Саул відповів: «Оскільки я побачив, як розходиться від мене народ, а ти не приходив, як ти розпорядився, в умовлений час, то й філістимці зібралися до Мехмеса». А Самуїл сказав Саулові: «Безглуздо вчинив ти, бо ти не зберіг мою заповідь, яку заповів тобі Господь. Адже тепер Господь закріпив би твоє царство над Ізраїлем навіки». Скажіть, будь ласка, навіки – це як? Я розумію, слово «навіки» – це говорить, що Божа мрія, Бог хотів, щоб всі потомки Саула служили йому. Не просто Саул був царем, а щоб місія передалася з покоління в покоління, з покоління в покоління. І вчинок Саула, безглуздий вчинок Саула, він обриває на ньому місію. Знаєте, видимо, в принципі, тоді нічого не відбулося. Саул продовжував царювати ще десятки років, все було хорошо. Але ми знову бачимо, всі діти його загинули, місія обірвалася, і царство, ось це бажання Бога, щоб хтось володарював, воно перейшло від Саула до Давида і до його потомків. Місія обірвалася через декілька неправильних вчинків. Я нещодавно повертався за кордоном і їхав по одній швидкісній дорозі. Там всі їдуть мінімум 100. Так зразу запіжу наперед. Я їхав трішки, зовсім трішки швидше. Ну, там реально можна було, це не було перевищення. І тут, звідки не візьмись, прямо під колеса, в одну секунду, по третій полосі, по якій я їхав, самі крайні, самі швидкісні, вибігає маленький собачка. Ну, можливо, там його було до 5 місяців, можливо, навіть менше. Де він там взявся, я не знаю, тому що поруч, зліва, справа, багато машин їхало, і це бам просто. Як він туди вибіг, не знаю. І він, як то кажуть, як назло, подивився на мене, і це було останнє, що він бачив. Мої очі з ним зустрілися на секунду, і все. І собачки немає. Там нереально було, тому що можна було щось зробити, але це була б аварія, в якій могли б загинути люди. Тому я просто навіть не встиг зреагувати ніяк. Я їду далі і думаю, як таке могло бути? Як мені після цього взагалі жити і служити, ще й проповідувати? І начебто невинний, начебто я нічого поганого не зробив, бо я просто їхав, я нічого не порушив, він сам мені під колеса, а совість гризе, я вже й покаявся, я вже і що тільки не робив, а нічого не проходить. І думаю, він ще маленький, ще може строю собі якісь плани. А тут я з машиною. Ну, саме головне, знаєте що? Я їду, а мене вдома теж чекає собака. Я думаю, як я їм буду дивитися в очі після цього, як я ухайдохав його родича. Коротше, їду розстроєний далі. А позаду їде мій друг, хороший служитель з нашої церкви, з яким ми разом поверталися за кордону. І він не дуже любить собак, але в нього є кіт, такий елітної породи, гарний кіт. І ось він мені зразу телефонує після цього випадку і каже: «Що ти, як ти там, спати не хочеш?» Кажу: «Знаєш, вже ні. Сон відібрало як рукою». Він говорить: «А що таке?» Кажу: «Та біда сталася, собаку щойно збив на швидкості». Він каже: «О, прикинь, я щойно, каже, їхав по селу, і мені прямо під колеса кіт». І говорить тільки: «Гиц-гиц», і все. Слухайте, і мені так добре стало в цей момент. Як каже Шевченко, наче я у раю відчув себе. Знаєте чому? Бо йому вдома теж треба дивитися в очі коту, після того, що він зробив. Я їхав далі і почав аналізувати цю ситуацію. І подумав, як сильно ми залежні від оточення. Начебто погана ситуація. Але якщо в неї потрапив не тільки я, то не така, то вона вже й погана. Послухайте, погано не послухатися Господа і принести жертву самому. Але якщо мене підтримали люди, то не так, то вже й погано. Друзі, є речі, які незмінні, незалежно від того, підтримують нас люди чи ні. Компроміс з совістю, з принципами Царства Божого, задля того, щоб гарно виглядати в очах людей, догодити іншим, ось що наступне може обірвати нашу місію. Де була причина? Я думаю, ось тут. Покажіть, будь ласка, 1 Самуїла 15:10. І було Господнє слово до Самуїла такого змісту: «Я шкодую, що призначив царем Саула». Мені здається, це саме страшне, що можна почути в житті. «Адже він відвернувся від моєї дороги і не виконує моїх повелінь». Відчувши внутрішню гіркоту та гнів, Самуїл цілу ніч молився до Господа. А рано вранці Самуїл встав і пішов на зустріч Саулові. Тим часом Самуїлові повідомили, мовляв, Саул ходив в Кармел, аби там спорудити собі пам'ятник.
а повертаючись, звернув і постився до Гілгала. Написано, Самуїл всю ніч в молитві за Саула, за його духовний стан, за той вирок, який виносить йому Господь, що він його відкидає, а той в цей час іде і будує собі пам'ятник. Для чого? Щоб гарно виглядати перед людьми, щоб залишити, так сказати, по собі слід. Кожен з нас, як правило, може зустрітися з цією спокусою. На якомусь етапі почати догоджувати іншим і думати про те, як справити враження на інших. Як то кажуть, зацепити нерв, щоб стати популярним, щоб набрати більше лайків, щоб хайпанути. Насправді це не погані речі. Мати вплив, знати методи достукатись до сердець людей, щоб допомогти їм, щоб, знаєте, щоб донести істину. Проблема в тому, коли це стає головною ціллю нашого життя. Ось де починається проблема. Коли людина починає будувати собі пам'ятник при житті, очевидно, вона забуває про головну місію – прославити не себе, а Ісуса. Пам'ятник говорить, що ти хочеш, щоб тебе запам'ятали на землі. Але коли ти своїм життям прославляєш Бога, це означає, ти хочеш, щоб тебе запам'ятали в небі. Я скажу таку річ. Якщо головним в житті стає залишити слід по собі, то, як правило, ти наслідиш. Іноді так, що краще про тебе нічого не говорили. Послухайте, найкраще, що можна сказати про людину, це коли можна сказати, він чи вона йшла слідами Ісуса. Він чи вона своїм життям прославив Ісуса. Це самий безпечний варіант, як по собі залишити хороший слід. Поставити цілю свого життя, прославити не себе, а Ісуса. Визнання – це всього лиш хороший дуже інструмент. Як і гроші, через який має протікати Божа благодать, Боже Слово. І Бог дає нам це. Але коли воно стає головним, це може обірвати на нас нашу місію. Знаєте чого? Бо тоді з'являється велика спокуса почати аналізувати кожне відкриття, наскільки це повпливає на мою цільову аудиторію, наскільки це я буду після цього популярним, наскільки це сподобається людям, з'являється спокуса почати догоджувати людям більше, ніж Господу. Уявіть собі, у вас є мільйон доларів. Можливо, комусь не потрібно уявляти? Можливо, вже є? І Бог поклав на серце когось благословити цими грошима. Ви віддали йому з легкістю їх. І ця людина подякувала вам, вона дуже була рада, написала вам смс вечором, подзвонила наступний день, знову подзвонила через 2 дні, потім стала рідше дзвонити, потім через тиждень взагалі не дзвонить. І ви самі приймаєте рішення подзвонити їй, і вона трубку не бере. Ви пишете, а вона не відповідає. Неприємно, правда? А ви просто хотіли дізнатися, як в нього справи чи в неї. Я плавно переходжу до останнього пункту цієї проповіді. Господь дає нам місію, Він дає нам талант, як ті притчі. Але це не наше. Це не для нашого пам'ятника чи популярності, а для того, щоб нам прославити Його. Визнання, яке йде в комплекті, я скажу так, з успіхом в місії, в призначенні, це лише інструмент доносити більшій кількості людей істину і прославити Ісуса, а не будувати собі пам'ятник. І останнє, місія і плід. Галатам 5:23 написано: плід же духа, любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, на таких немає закону. Хтось їв коли-небудь апельсин? Ось я його взяв, дуже вам показати. Нам колись дарили всім на Різдво, здається. Тому я вибрав саме цей фрукт. Я думаю, що всі його пробували. Скажіть, який в нього смак? От хто скаже, який в нього смак? Кисло-сладкий, сладкий, такий, знаєте, чи гіркий він, чи кислий. Мені здається, нереально сказати одним словом. Чому? Бо у ньому є набір смаків, поєднання яких разом робить його смачним. Амінь? Це набір, це не щось одне. Ну, сладкий – це цукор, ну це ж не цукор. Тут є інші, скажімо так, інгредієнти, які разом роблять його смачним. Ось це плід. Подивіться, будь ласка, ще раз на цей текст Біблії, Галатам 5:23. Я раніше думав, плоди духа, що це різні, любов, що того любов, того радість, того мир, написано плід духа, і є різні грані. Любов, радість, мир, довготерпіння. Це все, скажімо так, сторони одного плода духа, який зростає в нашому серці, коли у нас є відносини з Господом. Івана 15:4, останнє місце.
перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той що? Приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось думає, що я вже постарів і втратив основну думку проповіді, це не так. Я зараз все зв'яжу. Важливо, що з нами відбувається при досягненні місії. Який плід в цьому процесі з'являється? Знаєте, є результат діяльності, а є плід духа. Це дві кардинально різні речі. Є те, що ми видаємо, а є те, що відбувається з нами внутрішньо. І це можуть бути протилежні речі. Яка б хороша, суперблагочинна місія не була, якщо у процесі її досягнення не зростає плід духа, рано чи пізно це обірветься на тобі і закінчиться. Це буде місія одного покоління. Тоді ж ночі, коли я думав про це відкриття і про те, що може обірвати місію, я згадав, задав Богу пряме питання. Що все-таки ключове, щоб місія передалася? Невже дійсно наше бездоганне життя? У нас є постать царя Давида, ми сьогодні про нього багато чули, який успішно передав місію наступному поколінню. От якраз в ньому виконалася мрія Бога, щоб весь рід служив. Я навіть Ісус з його роду, фізично. Але чи можна сказати, що ця людина була святою? У нього також були фатальні помилки. Більше можливо, якісь, чим Саула чи Гедеона. Я тут тоді зрозумів одну річ. У Давида була одна головна особливість. Це ключова думка, яку хотів би, щоб ми всі запам'ятали. Вона дуже чітко, ця особливість, прослідковується в книзі Псалмів. У нього була місія, він був царем. І він успішно її виконував. Але паралельно у нього були постійні відносини з Господом, які він зрощував. Тоді як в інших була просто місія, їм дали завдання, і вони пішли її виконувати. Саул навіть в одному місці каже, твій Бог, що там сказав. В Давида була місія і були особисті відносини з Господом. Як би не було, тікав він чи перемагав, він біг до Господа. Були в нього фінанси, чи він переховувався в печерах, він біг до Господа. Був він прославлений, чи був він опозорений, він біг до Господа. І саме завдяки таким живим, постійним відносинам з Господом він міг щиро покаятися, визнати свою неправоту, смиритися, поститися, показатися перед людьми нікчемним, щоб бути помилуваним Господом. Клавішники, що можна пройдіть. Знаєте, місія, успіх місії завжди буде претендувати стати основою нашого життя. Але є одне «но». У нас ніколи не буде плоду духа через виконання місії, навіть самої благочестивої. Ніколи це не дасть плід духа. Чому? Плід духа може бути тільки як наслідок того, що ми кожен день на лозі, що ми кожен день близько з Ісусом, а не своїм призначенням, покликанням, головним проектом свого життя, а саме близько з Ісусом. Ісус закликає спостерігати саме за плодами. Не за ціллю, не за сенсом життя, не за результатами, навіть не за дію дарів Духа, а саме за плодом, який зростає в нас. У нас цей місяць в церкві, де ми говоримо про основи. Брати і сестри, є одна з ключових, головних основ, які Бог поклав мені на серце сьогодні нагадати, обновити. Для кожного віруючого це наші щоденні відносини з Господом. Це наша щоденна молитва. Це наше щоденне відкриття, коли ми кожен день знаходимо час для того, щоб побути з Ісусом. Знаєте, я, як правило, розповідаю про себе якісь лажі, сьогодні розповім щось хороше. Ну, не про себе, про Ісуса. Мене тут немає точно. Останні 3 роки були такі, насправді, непрості випадки, смерть найближчих людей, хвороба одна, друга, потім проблеми в команді, потім війна, потім найближчі друзі роз'їхалися по всьому світу, навіть не знають, де вони. І так одне за другим, одне за другим, одне за другим. Але всі ці обставини зробили одну дуже важливу річ. Всі ці складні обставини дуже сильно підштовхнули мене до Ісуса. У мене не було вибору, щоб вижити, як тільки бути поруч з Ісусом. Ну, духовно вижити. І ось що відбулося, як результат. Я нещодавно поїхав на ТО, в автосервіс. Вечором я мав проповідувати себе на помісній церкві і говорю майстрам, дивіться,
я можу лишити автомобіль, це щоб в обід було. Але якщо ви до 18 мені його подивитеся, бо 18 я буду їхати вже на служіння, а в мене 19:30. Вони говорять, та взагалі не проблема, в 17:00 забирати вас, звичайне ТО, в нас вільно, все. Я приїхав в 17:30, авто немає, думаю, ну я ж сказав до 18. 18 немає, 18:30 немає, 18:45 немає. І знаєте, такі хвилини вже розтягуються. І цей менеджер, який прийняв, бігає кожні 5 хвилин, вибігає, каже, ось вже виїжджає, ось вже все, вже майстер закриває. В 20:00 немає, вірніше, 19:00 немає. І я думаю, вже не встигну доїхати на таксі, вже, ну, в принципі, не знаю як. І думаю, в принципі, слухайте, я ж проповідую не в 19:30, я ж проповідую в 20:00 десь виходжу. Спочатку ж буде прославлення, буде там об'ява, якась молитва за нужди. У мене ще є час. Я написав просто, починайте без мене, я приїду якраз на проповідь. Мені в 19:20, 19:30 вигнали автомобіль, сильно вибачалися, перепросили 10 раз. Я сів, встиг, якраз приїхав перед проповіддю, попроповідував, тоді багато людей покаялося. І знаєте, я їду додому, і в мене така велика радість в серці. Знаєте чому? Бо я знаю себе вчорашнього. Якби це було 3 роки назад, я за тих 2 години просто розніс би той Hyundai Center. Я був дуже нетерплячою людиною. Я за той час вже написав би 2 позови в суд на них за упущену вигоду. Я б посварив бися з усіма, з ким там є. І що в результаті? Видали б вони мені раніше автомобіль? Думаю, навряд чи. Але що було б? Була б злоба, було б недовольство, був би крик, були б спорчені відносини. Як після цього проповідати? Я так сильно тоді їхав і радів, і дякував Ісусу. Я побачив, як з'являється плід, якого раніше не було. Знаєте, так, дійсно, я недосконалий, ми всі недосконалі. Але немає краще в житті, як спостерігати, коли ти близько з Ісусом, як починає зростати в тобі плід Духа. І як змінюється твоя реакція, як ти стаєш іншою людиною. Знаєте, місія – це не кінцева ціль. Це також просто інструмент, яким нам потрібно прославити Ісуса. Як не піддатися спокусі? Як не переключитися на матеріальне, чи на гріх, чи на визнання перед місією? Як передати місію далі? Яких би висот ти не досягав, кожен день знаходь час, щоб бути близько з Ісусом, щоб бути на лозі. Близькі відносини з Господом. Ось що буде направляти тебе завжди на правильні рішення. Давайте ми піднімемося. Оці 2 ключових думки я дуже хотів би залишити. В кожного з нас є місія, в кожного з нас є віра, в кожного з нас є призначення. Це одна сторона. Ну, в кожного з нас, точно так само, як в Давида, має зростати друга сторона. Це особисті відносини з Господом. Місія не може ніколи стати головною. Відносини з Господом. Ось що має бути постійно. Ось що допоможе нам. Ось що збереже нас. Ось що допоможе нам потрібний час покаятися, зупинитися, смиритися. Знаєте, я дуже хотів би, щоб ця думка залишилася. І дуже хотів би, щоб ми сьогодні помолилися за обновлення в цей місяць основ відносинах з Господом. В тому, щоб кожен день бути на лозі. Щоб кожен день зростав плід Духа. Щоб кожен день ми отримали відкриття. Щоб кожен день ми мали спілкування з Господом. Можливо, ти вже давно не спілкувався. Можливо, молитва просто перетворилася на рутину чи на якийсь обов'язок, який потрібно зробити. Бог чекає живих відносин. Бог хоче сьогодні, в цьому місяці, обновити твої живі відносини з Ним. Гроші – це хороша річ. Ну, це всього-навсього інструмент для того, щоб виконувати місію. Визнання – це хороша річ, яку Господь дає. Ну, це всього-навсього інструмент, який потрібний, щоб виконувати місію. Місія – це хорошо. Ну, це всього-навсього для того, щоб прославити Ісуса. Ключове, що має нас зберігати – це особисті відносини з Господом. Я за це хочу помолитися. Господь Ісус, ми приходимо сьогодні до Тебе і дякуємо Тобі, що Ти наш Батько, що Ти відкрився нам. Ісус, ми дякуємо Тобі, що Ти став жертвою за нас, щоб ми мали можливість спілкуватися напряму з Отцем, щоб ми мали можливість приходити в Його присутність, щоб ми мали можливість чути Його Слово без посередників, без інших людей, без пророків, без храмового служіння, щоб ми особисто кожен мали можливість спілкуватися з Господом. Я прошу Тебе, Господь Ісус, сьогодні обнови нас, Дух Святий, наповни сьогодні кожного, хто, можливо, вже не має відносин з Тобою, хто, можливо, втратив їх, хто, можливо, переключився на щось матеріальне чи якісь інші речі. Господь, нехай сьогодні прийде живе
нове оновлення в відносинах з тобою. Господь, нехай прямо зараз з'явиться спрага по тому, щоб шукати тебе, спрага шукати Слово Твоє, спрага поклонятися тобі, спрага чути твій голос і виконувати твою волю. Благослови сьогодні своїх дітей в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь. Знаєте, я подумав, ми говорили про Давида, той, хто успішно передав місію до Ісуса. Ми співали сьогодні про нього. Я думаю, буде правильно, якщо ми ще раз прославимо Господа. І в цій пісні ми обновимося, щоб ми і співали, як Давид, і раділи, і служили Господу, і передали наступному поколінню віру, помазання, благодать. І щоб вона була аж до приходу Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми заспіваємо, прославимо Господа. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!